У лікарні Мечнікова знову рятують життя захисників. Шістьох поранених привезли 2 дні тому. У всіх були мінно-вибухові поранення тулуба, обличчя та очей. Медики одразу взялися надавати необхідну допомогу. Ще до того, як сюди поступили захисники, вже були надані всі попередні діагнози 66-го мобільного, були надані фотографії, тобто я переслала все лікарям, і головний хірург ОС між операціями, він зателефонував, сказав, стан яких, які відправляють, якщо які питання ще, з ким тримати зв'язок. Директорка офтальмологічної лікарні розповідає, бійці поступили до них з важкими комбінованими травмами очей. 2 чоловіків мали проникаючі поранення з наявністю чужорідних тіл. В інших обох була важка контузія очей. Проникаючі ранення обработані, проведена реконструктивна операція, удалені народні тіла, проведена операція по відслойці сітчатки і є перспектива на зріння. Тобто, очі зберігані і перспектива на зріння прослежується. З 6 бійців 3 вкрай важкому стані. Вони на штучній вентиляції легенів, кажуть медики. Одному з поранених довелося ампутувати ногу. Зараз намагаються зберегти руку. Ще 2 атовців у комі. Лікарі борються за життя захисників. Христина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».